Електронний підпис потрібен для подання податкової звітності, розповідають державні податкові служби, а також, щоб здійснювати інші операції в електронній формі. Така послуга стала доступною для підприємців з травня 2012 року. З того часу платники податків отримали близько 15 тисяч електронних підписів. Посилені сертифікати ключів електронно-цифрового підпису заборонено передавати іншим особам. Користуватись ними має право тільки підписувач. Отримати електронний підпис можна безкоштовно. Для цього необхідно зібрати документи – реєстраційну карту підприємця, копію паспорта та ідентифікаційного коду та цифровий носій для запису електронного підпису. Отримати посилені сертифікати ключів електронно-цифрового підпису можна у відділі реєстрації користувачів при ДПС Тернопільській області, управління Центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Державної податкової служби. За адресою: місто Тернопіль, вулиця Білецька, 1, перший поверх, кабінет 122. Телефон для довідок 23 53 61. Віднедавна ключі електронного підпису можна отримати і в Чорткові.